Запізно звернулися. Дуже часто лікарі говорять саме такі слова тим жінкам, які звертаються на пізніх стадіях гінекологічної онкології. Це третя та четверта стадії. До прикладу, при раку яєчників звертаються всього 2/3. Відтак відсоток одужання низький, в той час як при зверненні на перших порах 100%. Але для цього необхідне періодичне обстеження у лікаря. Але якщо вона хоча б один раз на рік, два раз на рік прийшла б до лікаря, до гінеколога, то він би її оглянув, зробив певні дослідження, і вона мала би спокій на 3 роки, на 5 років, вона була би спокійна. Жінка, яка почала життя, статеве життя, вона повинна оглядатися у гінеколога. Здоровий спосіб життя – це саме головне, яке жінка повинна за все життя думати про своє здоров'я. Серед онкології, гінекології, як і рак шийки матки, рак яєчників є найчастішим. Як кажуть провідні фахівці, перших симптомів раку яєчників нема, бо захворювання фактично проявляється на третіх-четвертих стадіях. А теза, що спадковість – головний фактор захворювання, хибна. Головним фактором лише 10% раків яєчника є спадково зумовленими. Але порушення функції гену не загально в організмі, а в самій пухлині зумовлює поведінку, специфічну поведінку пухлини злоякісної. Потрібний генетичний скринінг, виявлення мутацій генів, які зумовлюють схильність до виникнення рака яєчника і раку грудної залози. А позаяк на генетичному рівні лікарі можуть виявити схильність жінки до захворювання, то і є можливість видалити проблемні тканини. Наразі це новий метод в Україні. І для того, щоб тестувати, відбираються хворі з серозним варіантом раку та раку високої ступені злоякісності. Там, де мутація зустрічається найчастіше. Для жінок з мутацією ремісія визначається в переважному більшості випадків. Питання щодо її тривалості, бо все рівно пухлина розвивається і може повернутися. Але лікування є надзвичайно ефективне. Ще один із методів профілактики медики розробляють. Це протиракова вакцина. Коштує $40. Як каже головний онколог Закарпаття, якщо дівчинку провакцинувати до 13 років, є майже 100% вірогідність уникнення раку шийки матки, але яка наразі не передбачена державою як профілактична. Є вже в світі вакцини, які розроблені, якщо дівчинку до 13 років вакцинувати, то фактично майже 100% гарантія, що не буде в неї раку шийки матки. Це вакцини, які треба вводити декілька разів. На сьогоднішній день онкогінекологія разом із раком молочної залози складають 70% всіх злоякісних захворювань у жінок. Саме тому тільки вчасно виявлене захворювання може давати шанси на одужання.